Грався із хлопцями я у війну, мав перемогу бою не одну, навіть не щувся, як день промайнув, стомлений в ліжку упав і заснув. Раптом будинок здригатись почав, з ополу я на подвір'я помчав. Постріли чути, і щось гуркотить, на мене зі свистом бомба летить. Мамо, мамуся, що сили кричу, ніби провалля глибокі лечу. Жахом розплющу очі ці мить, рідна матуся над ліжком стоїть. Бавляться сонячні зайчики скрізь, каже матуся, сьогодні ти знову підріс. Отже цей жах тільки снився мені. Отже, війна була тільки ві сні, радість охоплює серце моє. Знаю, що всі в мене є, мама і тато, і друзі мої, квіти пахучі, зелені гаї. Хай же ніколи не буде війни. Хочу веселі, я бачити сни, хочу сміятись, співати пісень. Хочу, щоб мирним був кожен наш день. Зараз
24 лютого наше життя розділилось на до та після. А наші діти опинились в таких умовах, яких ніколи не повинні були знати. Але ж вони знають і розуміють, і переживають все разом з дорослими. А сьогодні на цій сцені разом з нами вони вітають вас, дорогі гості. Народний художній колектив шоу-група «Альтана» та народний художній колектив естрадно-драматичний театр-студія «Мандарин». Кожної осені до нас приходить свято День працівників освіти. І традиційно щороку ми збираємося в нашому залі, щоб привітати освітян. Але цього року свято набуває нового значення, а можливість святкувати його у колі друзів та колег – особливої цінності. Цю можливість ми з вами маємо завдяки тим, хто зараз знаходиться на фронті, захищає нас. І серед цих людей є навіть ті, хто змінив діловий костюм на воєнну форму, а замість крейди тримає у руках зброю. Кожен із нас сьогодні мріє про повернення. Захисників із фронту, рідних із-за кордону, дітей до шкіл. І в цей день ми хочемо побажати всім присутнім якомога швидше дочекатися і завжди мати змогу обійняти найдорожчих. На сцені випускник народного художнього колективу вокального ансамблю «Ластівка» Кирил Шилов. Говорити про любов. Любов до близьких, любов до рідної землі. Любов є основою роботи вчителя, ми про це всі знаємо. І саме любов є тим світлом, що передається учням від серця до серця. І вона є головною силою, що веде нас вперед. І це любов такої сили, що вона запалює всіх навколо.
Не дарма зараз весь світ закохується в Україну. Вас вітає народний художній колектив, хореографічний ансамбль «Чисті роси». Наші йдуть, наші коні.
сцені солістка народного художнього колективу ансамблю ритм-балету «Пірует» Дарина Сергеєва. Ой, люлі-люлі-люлі, налечили вулі, налечили вулі, та й сілі на лулі. Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, найменші з них не можуть залишитися осторонь сучасних жахливих подій. І кожен намагається зробити хоч щось для загальної справи. Хтось створює подарунки своїми руками,
Хтось збирає кошти на волонтерські потреби. І, звичайно ж, наші діти не забувають улюблених педагогів і хочуть привітати вас з вашим професійним святом. Ми запрошуємо на сцену народний художній колектив, ансамбль спортивного бального танцю «Аматор спорт танц». Bye.
Кажуть, що гарний вчитель і сам навчається у своїх учнів. І нам здається, що їх здатність радіти, попри все, це те, чому дійсно варто повчитися. Так, ми з вами зараз дійсно переживаємо непрості часи, але нам насправді є чому радіти і чим пишатися, адже ми робимо все від нас залежне, щоб наші діти мали щасливе дитинство. І в цей святковий день наші учні дякують нам за це і бажають подарувати своїм любим вчителям трішки радості, позитиву та світлих емоцій. Тож усміхайтесь, освітяни, сьогодні ваш день! Вас вітає народний художній колектив ансамбль сучасного та стилізованого танцю «Пектораль» прем'єра номеру! Величезним задоволенням запрошуємо на цю сцену народний художній колектив шоу-група «Альтана». Ooh, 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 ooh,
Ну що, друзі, ми готові зустрічати на цій сцені народний художній колектив, студія музичного мистецтва естради «Крок». Бути сьогодні всім разом – це справжнє свято. А мати змогу святкувати – це вже перемога. І дивлячись на наших чудових випускників на цій сцені, на ваші усміхнені обличчя в залі, ми розуміємо, ми точно знаємо, доки у нас є такі діти, доки у нас є такі вчителі, Україна буде жити! На сцені народний художній колектив, ансамбль сучасного та стилізованого танцю «Пектораль». Thank you.
привітати ще раз зі святом вам. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Дякуємо, дякуємо всім, що ви нас вітали. І кажемо вам до нових зустрічей. Слава!